Триває головний вечір на телеканалі ТВ7+. І далі ми будемо говорити на тему відчайдушні домогосподарки. У світі відзначають День домогосподарки та домогосподаря. Нагадаю, що традиційно ми працюємо у прямому ефірі. Онлайн-трансляція на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. Обов'язково коментуйте, ми тут у студії озвучимо ваші коментарі. Також маємо гарячу лінію, телефон 068-777-5001. Телефонуйте, доєднуйтеся до нашої розмови. А в нас сьогодні у студії Лена Шмаглюк, домогосподарка. Пані Оленко, вам доброго вечора. Добрий вечір. Ведете сторінку в Інстаграмі, маєте блог і 3 дітей. Все вірно. І виглядаєте на років 20. Спасибо. Як це большое вдається? Наверное, это больше в голове. То есть я себя, во-первых, наверное, так ощущаю больше. Я не зацикливаюсь на домохозяйстве, на детях. И все-таки, наверное, в первую очередь ставлю в приоритете себя. Потому что, как известно, счастливая мама и счастливая семья. Плюс заботливый муж, хорошие дети, генетика. Термін «домогосподарка» з'явився на початку 13 століття. Він означав «жінка, зазвичай одружена, керуюча сім'єю або домашнім господарством». У Сполучених Штатах Америки, згідно з дослідженнями 14-го року, домогосподарки проводили 94 години на тиждень, працюючи на різних робочих місцях у будинку. Подібна зайнятість на робочому місці, в компанії або на виробництві дозволяла б заробляти приблизно 10 тисяч доларів у місяць. От, власне, понад 113 тисяч доларів у рік. От, власне, для вас домогосподарка – це професія, це робота 24/7? Бо, знаєте, там треба дітей нагодувати, чоловіка зібрати, хату прибрати. Можливо, як є домашні тварини, ще й домашні тварини, до прикладу. І випрати одежу, так, одяг точніше, і прибрати, щоб все було чисто. Як у вас? Як поєднуєте, і щоб на все вистачало часу? У мене, мабуть, домохозяйство – це стиль моєї життя. Мені подобається це робити, в першу чергу. Научилась, наверное, так вести домашнее хозяйство, что оно мне приносит удовольствие. Может, это странно, конечно, звучит. У меня есть мои такие некие лайфхаки, наверное. То есть я когда, допустим, глажу белье, я включаю или фильм, или какое-то видео мотивирующее, какой-то вебинар. То есть я совмещаю и полезное, и с приятным. Для меня, по сути, глажка, допустим, это просто как просмотр, например, сериала или вот такого так вот. Что касается, как совмещать все это, планирование. Вот у меня есть такой пунктик, я веду блокнотик. Туда я записываю, что мне надо сделать на завтра. Допустим, дети у меня ходят, одна на танцы, другой на дзюдо, плюс школа, первая, вторая смена, это все очень весело. И прописываю, что надо сделать, как, и как-то вот это легко получается сейчас. Тайм-менеджмент найкращий, да, так? Да, да, помогает в планировании с вечера. Дослідження, проведене у 2005 році Інститутом соціально-економічних досліджень, це Сполучені Штати Америки, показало, що одружені чоловіки заробляють більше, ніж самотні чоловіки. Але тільки в тому випадку, якщо їхня дружина залишається вдома і виконує всю домашню роботу. Фактично, чим більше дружин працювали поза домом, тим гірший фізичний та розумовий стан батька. От такі, власне, дослідження провів Інститут соціально-економічних досліджень. Так, ви як вважаєте, чи впливає якось жінка на заробіток чоловіка? Я, мабуть, погоджуюся з цим, тому що коли муж йде на роботу, він спокоен, что жена дома, в смысле, что она присмотрит за детьми. То есть он не начинает думать, что с детьми, одеты, накормлены. То есть я полностью занимаюсь. Они пришли со школы, я увидела их эмоциональное состояние, как они себя чувствуют, все хорошо ли у них. Я их накормила, отвела, например, на тренировку, встретила мужа. И я, наверное, когда мужчина спокойный за своих детей, за состояние своей семьи, то, наверное, тогда у него есть и стимул, и желание, и силы сконцентрироваться именно на работе. Пані Ліно, а власне, якщо брати українських жінок, вони досить амбітні. Як ви думаєте, чи кожна могла би відмовитися, до прикладу, від своїх амбіцій на користь того, аби бути вдома? Я поняла ваш вопрос. Очень многие знакомые говорят мне фразу «я бы так не смогла». То есть для них тяжело отказаться от социального какого-то общения, допустим, от работы, что вот 24/7 быть с детьми. Я, наверное, уже или привыкла. У меня был, например, пример. Моя мама. Она все мое детство была дома. И мне как-то это
как для женщины логично, то есть что как, пока дети маленькие, я провожу с ними время, для меня они в приоритете. У меня младшему 3 года, он только идет в садик. То есть тогда я понимаю, что у меня появляется какое-то время, лично для себя, допустим, на которое я со спокойной душой могу тратить. А пока дети маленькие, все-таки я считаю, что лучше, они же так быстро растут, что лучше уделить им время, качественно побыть с ними, а когда уже подрастут, то можно уже подумать, какой-то самореалізації, роботі, ну то тільки щоб удовольствие. Ну, дивіться, сторінка в Інстаграмі та особистий блог. Ну, це ж теж робота. Це для душі. Це от іменно, вот, наприклад, я утром встала, поубирала, приготовила, позанималась вот своїми домашніми ділами, і потім я сажусь віддихати. Вот этот отдых, это, наприклад, обработка фотографій, мені дуже подобається, написання текста, поста. Я багато читаю, у мене, мабуть, в середньому 3 книжки в місяць. Я вдохновляюсь этим, мне нравится это. И вот как, ну, вот так я, это моя такая отдушина, которая, там общение, конечно же, в Инстаграме. Ответили на историю, там какие-то темы пообсуждали, ну, интересно. То есть это такое мое личное хобби, которое приносит удовольствие и заряжает энергией. У 2003 році в Італії була створена перша у світі організація чоловіків-домогосподарів. У цю асоціацію вступають одружені чоловіки, щоб навчитися веденню домашнього господарства. От, власне, в нас от, жінка так амбітна. Якщо говорити про чоловіків, то, певно, взагалі марно говорити, чи могли б вони залишатися вдома. Ви як? От, власне, якщо брати приклад вашого чоловіка, або батька, або знайомих, чи міг би сидіти от вдома, як ви? Ні. Він, во-первых, дуже активний, і для нього вдома сидіти, це, він говорить, питка. Тобто, він не може, йому все время треба щось робити. Максимум, що ми можемо вот, бути в місті, як би так, це їздити на дачу. І то він там, його постійно багато занятий, покосить газон, і от, ну, от, много-много, він такий зайнятий чоловік. І, в принципі, я все-таки, наверное, вважаю, що задача мужчини – обезпечувати сім'ю, захищати сім'ю. Задача жінки – сохраняти тут домашній очаг, создавати уют і смотреть за дітьми. Перше масштабне соціологічне дослідження, яке було спрямоване на виявлення гендерного розподілу та соціальних ролей у родині, прогреміло на всю Україну. Чому? От, власне, ось якими якостями нагородили своїх нинішніх та майбутніх дружин чоловіки. Сором'язлива, терпляча, гарна домогосподарка, опікунка дітей, така, яка зможе поступитися власною думкою заради чоловіка та стерпить насильство. Усі ці пункти отримали немалий відсоток позитивних відповідей. От, власне, ми це бачимо на екрані. Лен, як ви вважаєте, чи справді повинна дружина відповідати цим критеріям? Я категорично не согласна. Це дійсно настільки все подавляє жінку, як лічність. Жінка, в першу чергу, лічність. І вона не повинна, якщо у нее мнение разнится с мужем, поступаться, потому что так положено. У нее есть своя мысль, своя думка, якого она имеет право дотримуватися и відстоювати. Мне кажется, все равно в отношениях должно быть равноправие. То есть повага правильная, да? Да, конечно. Это элементарное уважение, обязательно. И, в принципе, какой мужчина такое может написать? Ну, под вопросом, мужчина ли, в принципе. Це стереотипи, так? Це стереотип, звісно. Домохозяйка – це теж существує стереотип, да? Домохозяйка – така забита, неухожена жінка, от такого розміру. Власне, далі, до речі, і міфи про домогосподарок. Давайте будемо їх з вами разом розвіювати. Отож, перше. Жінка-домогосподарка не заробляє. Якщо почитати, скільки робить роботи жінка-домохозяйка, і соотнести, якщо нанімати персонал, який цим буде займатися, я не пам'ятаю, не буду врати, але суммы там 30, 40, 50 тысяч гривень были, читала статью, когда почитали это все, что зарабатывает женщина дома. И мне муж все время говорит, ты делаешь намного больше ту работу, чем делаю я. И намного она больше ценится, и, ну, наверное, поддержка мужа и то, что он ценит то, что я делаю, и уважает это, тоже дают свои результаты. Другий миф. Домогосподарству не треба вчитися. Тоже не согласна. Вот последнюю книгу, которую я прочитала, это «Мари Кондо. Магическая уборка».
Гениально. Я считаю, что каждая женщина, каждая домохозяйка обязана это прочитать. И там именно показывается, что и рассказывается о том, что почему учат людей готовить, допустим. То же самое необходимо учить правильному ведению хозяйства. Это ну, либо с книг, либо мама, дочку должна правильно научить вести хозяйство, чтобы это было и качественно, и эффективно, и в удовольствие. Ну, и в принципе, знаете, певно, ніхто ж отак не пішов на кухню і відразу приготував щось вишукане. Це треба навчатися. Ну, і як ви вже говорили, так, що маєте дуже багато лайфхаків, до прикладу, як зробити там те прибирання швидшим. Теж не відразу це все було. Звісно, на своїх ошибках училась. Лен, от по вас це однозначно не скажу, але тим не менше, ви вже про це починали говорити. Втретій, жінка в капцях і в халаті. Нет, у меня дети часто говорят, утром я встаюсь, допустим, привожу себя в порядок, крашусь. Мама, куда ты идешь? Говорю, никуда не иду, я дома и крашусь для того, чтобы мне было комфортно, для того, чтобы я себя хорошо чувствовала. И, ну, и муж, дети, у меня дочка должна видеть пример красивой, ухоженной мамы, женщины, и так себя в будущем и вести. Миф четвертый. Спорт не для домогосподарок, им николи. Тоже неправильно. Это обязательно надо делать, тем более домохозяйкам, у которых нет времени пойти, допустим, в спортзал. У меня обязательно утренняя тренировка. Делала вакуум. 10-15 минут заряжает просто колоссально на целый день. І ще, от, власне, знаєте, ми вже про це говорили, що вчитися, так? Але от ще одне, не саморозвиваються, не вкладають у себе, не читають, от тільки зациклені на дітях і на господарстві домашньому. Возможно, є і такі. Я себе відношу к тим, хто категорії домохозяїк, які постійно вчаться. Я прохожу марафони, пройшла 3 марафони Блиновської. Зараз прохожу курс по Інстаграму. Тобто у мене постійно учоба йде, плюс книги. Книги по саморазвитию, просто художественные, чтобы было о чем поговорить с людьми, чтобы пополнять словарный запас и показать детям, что учеба, учиться – это необходимо в жизни, на своем примере. У Верховній Раді було зареєстровано законопроєкт, яким хочуть легалізувати зайнятість людей, що виконують домашню працю. За статистикою Міністерства соціальної політики, ще на 16-й рік кількість працівників, задіяних у побутових та персональних послугах у сім'ях, становила близько 162 тисяч людей. Автори пропонують внести до трудового законодавства нове визначення – домашня праця, позначивши його як роботу, яка виконується особою у віці від 16 років на основі трудового договору регулярно і на професійній основі. Така нова дасть можливість узаконити не тільки роботу по дому, а й роботу на дому. Тобто у всіх фрілансерів, тих, хто працює без оформлення, з'явиться можливість узаконити свою трудову діяльність. Законодавець хоче регламентувати діяльність, за яку ніхто не платить податків. От, власне, ви як таку ініціативу сприймаєте і наскільки насправді необхідний захист домогосподарок на рівні держави, закону? Це, звісно, було б дуже добре, тому що то, что домохозяйка сидит дома и, по сути, ничего не зарабатывает, во-первых, это, наверное, психологически немножко давит. Во-вторых, в будущем, допустим, когда она выйдет на пенсию, из-за этого, естественно, пенсия будет намного ниже, потому что она не была оформлена, то есть никакого стажа, ничего, допустим, нету. И ну, я, как домохозяйка, только за такую инициативу. Тобто, фактично, тоді вже ви зможете розраховувати на пенсію. А якщо говорити про зарплату, так? От, власне, хто має платити цю зарплату взагалі? І як насправді оцінити те, що робить домогосподарка вдома? Ну, це ж насправді, це ж вагон роботи. От, знаєте, крім того, що ви насправді виділяєте час собі, то це ж насправді дуже багато роботи. Як оцінити? Це платити як? Як повару на кухні, до прикладу, як прибиральнику, як той, хто доглядає за дітьми, або той, хто доглядає за домашніми тваринами. Як оцінити взагалі от те, что роблят дома жінки? Это, наверное, неоценимо. я без понятия. Я не отвечу вам на этот вопрос. Это какая-то должна быть, не знаю, средняя арифметическая от всего, всех вот этих вот складовых, в которых включает себя женщина. Это и врач, и куча-куча всего даже для детей. Я не знаю. Это очень сложный вопрос. Лен, а як взагалі от чоловік? Ви казали, що він підтримує. Якщо, до прикладу, ви все-таки, от дитина вже піде молодша до дитячого садочку, і ви нарешті от скажете, ну, от набридло мені сидіти щось вдома, хочу десь йти кудись на роботу. От як він взагалі це б сприйняв, і ви як би взагалі це сприйняли? Я знаю реакцію свого мужа, він буде категорично проти. Слава Богу, он обеспечивает хорошо, то есть такой необходимости в дополнительных деньгах нету. Может, поэтому я могу себе расслабиться, и когда дети все пойдут в школы, в садики,
просто наслаждаться жизнью и заниматься собой. И плюс он у меня ревнивый, поэтому он точно не отпустит меня на работу куда-то, чтобы я там ходила. И он мне все время говорит, как, если, когда ты пойдешь на работу, вот кто будет заниматься детьми? У одного первая смена, у второго вторая смена. Это просто день сурка. Утром одного отправить, потом второго, потом забрать, покормить, отправить на тренировку. Ну, то есть это вот так вот, даже время пойти на работу нету. У Дніпрі створено першу в Україні профспілку домогосподарок. Жінки хочуть домогтися визнання цієї роботи суспільно корисною і надання веденню домашнього господарства офіційного статусу професії. Українські домогосподарки – суспільні невидимки, каже ініціаторка створення профспілки Ольга Коваленко. На її переконання, такі жінки є найбільш незахищеною верствою населення в Україні. Попри те, що робота не з легких, вони не мають права на оплачувану відпустку та лікарняні, їм не нараховується робочий стаж, а тому, досягаючи пенсійного віку, вони отримують мінімальну пенсію. Крім того, стверджують активістки, вони ще й відчувають моральну дискримінацію, адже їхній офіційний статус – утриманки. Тому профспілка заповзялася змінити таку соціальну несправедливість і першим своїм завданням проголосила надання веденню домашнього господарства офіційного статусу професії. Відповідні документи профспілка вже за місяць має намір подати на розгляд Верховної Ради. Ну і, власне, додам тільки те, що там вони зареєстрували профспілку. Буквально там за день-другий, там вже назбиралося дуже багато домогосподарок, які вже хотіли стати членкинями, так, щось до 200. От, власне, у Хмельницькому є в нас щось таке, ці профспілки, і якби, наприклад, об'єднуватися, чи насправді це потрібно, чи було б простіше, до прикладу, потім відстоювати свої права? Я не знаю, якщо чесно, є ли в Хмельницькому такий профсоюз, да, на русском, но думаю, що... Для того, чтобы людей услышать, им необходимо объединиться. И если чем больше будет вот этих профсоюзов домохозяек, тем больше голосов, и, возможно, держава увидит не поодиноких домогосподарок, а увидит их количество и их претензии, может, выслушает и все-таки предпримет каких-то ряд действий, которые помогут потом в будущем... домохозяйкам быть в статусе не домохозяек, а полноправных женщин, которые имеют право и на оплачиваемую отпустку, как вы говорили, и на достойную пенсию, потому что что делает женщина-домохозяйка? Она растит будущее поколение и не просто занимается, не просто вытирает пыль и гладит белье, она делает неоценимый вклад в будущее нашей страны, а это не ценится. Лен, ну і, власне, от насправді те, що дратує найбільше, чесно кажучи, офіційний статус утриманки. Є таке. Іноді я теж себе ловлю на цю мисль у себе в голові. Іноді я мужу говорю, він так розвіює це все, говорить, що це все глупості, що ми, ти робиш свою роботу, я роблю свою роботу. Тобто ми в тандемі, ми вместе створили сім'ю, виховуємо дітей. Тобто ти свій вклад вносиш, я свій вклад. Ну, власне, ми вже говорили про те, що кожна домогосподарка може, в принципі, приділяти час собі і займатися чим захоче. Отож, 5 прибуткових професій, які домогосподарка може поєднувати з роботою в домі. Копірайтер. От, власне, чи погоджуєтеся, чи ні, чи можна дійсно цим заробляти? Можливо, ну, звісно, не космічні суми, але принаймні якісь гроші. Звісно, можна. Зараз дуже багато роботи, яку можна робити удалено. Якщо добре пишеш тексти, чому б ні? Допустим, можна і СММщикам продвигати, скільки зараз в Інстаграмі роботи требуючі, які можна з'єднати з сім'єю без проблем. Блогер. От, власне, да. Ви ж маєте особистий блог. Да. Блогу можна також заробляти. Ну, я розумію, що у вас це хобі, ви його на професійний рівень. Поки що більше для душі, мабуть. А чи важко, наприклад, вести блог? От ви ще, це ж треба ще дослідити, те, що подобається вашим підписникам. Да, це все теж методом проб і ошибок робиться. Прохожу теж ті ж самі курси, мабуть, вже от цей по Інстаграму, третій мій курс. Все время учусь, смотрю видео, развиваюсь. И это, наверное, уже дело привычки. То есть снять сторис, раньше для меня это было, вы не представляете, насколько тяжело. Сказать «доброе утро» в телефон, это там сотые попытки. И оно действительно, оно в принципе, даже те же самые сторис, они учат человека говорить правильно, не стесняться. И это тоже развитие. Написать текст, достойный текст, это же надо найти информацию, прочитать, написать. Это тоже, допустим, один пост занимает от 30 минут. Это сделать фото, обработать, написать текст и
опублікувати, аби вже потім... Звісно, так. Плюс сторіс. Ну, сторіс вже робиться більше на автоматі. Інтернет-продажі. Так. У нас з мужем свій цех і свій бренд одежди. І в Інстаграмі теж у нас є Інстаграм-страниця, де інтернет-продажі осуществляються. І, ну... Без проблем, конечно. А ви кажете, що ви не заробляєте. Ви так само заробляєте. Муж говорить, ти вдохновляєш мене. Те ж саме одежди. Ми согласовуємо, нравиться, не нравиться, там ткані. Ну, тобто, ну, більше він займається. Я не можу сказати, що я прям там. Тобто, він говорить, що я його муза. Це все. За це можна платити безкінечно. Доглядач за домашніми тваринами. Я не знаю, чесно, як совмістити це з дітьми. То есть, это, я так понимаю, надо выгуливать, допустим, собак брать или так, не знаю. Возможно, конечно, можно, если сильно захотеть, можно и так зарабатывать, но вот это спорно, не знаю. Якщо, до прикладу, домогосподарка має освіту педагога, або медика, або масажиста, це також можна цим заробляти гроші. Да. Тобто, фактично, можна, якщо хотіти, в першу чергу, і якщо це поєднувати вдало. Лен, дуже вам дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Лена Шмаглюк, домогосподарка. От, власне, говорили ми на тему відчайдушні домогосподарки. У світі відзначають День домогосподарки та домогосподаря.